У Болгарії виявили схему виведення грошей з Венесуели. Йдеться про кошти державної нафтової компанії, які перераховували в один з місцевих банків у Софії. Агенція з питань нацбезпеки вже оголосила про перевірки в цій фінустанові. Як повідомляють місцеві ЗМІ, частину грошей встигли переправити на рахунки третіх осіб в інших банках. Інформація про підозрілі транзакції надійшла з дипломатичних та операційних каналів зі США.